Доброго ранку. Продовжуємо інформаційні випуски середи. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому такий був один. Сталися 4 ДТП, у яких травмувалися 2 особи. Патрульні зафіксували більше 50 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, невикористання ременя пасивної безпеки та неувімкнення показчика повороту при зміні руху. На службу 102 надійшло 52 виклики. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. 8 немовлят народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 4 хлопців і 4 дівчат. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Обладнання для недоношених дітей сьогодні передадуть Хмельницькій міській дитячій лікарні. Це 2 монітори пацієнтів, пульсометри та датчики температури для кювезів. Про це повідомив завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дехтарук. Загальна вартість обладнання – 120 тисяч гривень. Його придбали за кошти меценатів мережі одного із магазинів. Хмельницький – 8 місто України, куди передають таке обладнання. Перші експонати з'явилися у музеї графів Потоцьких, що у селищі Антоніни Красилівського району. Це стенди з фотографіями, які ви зараз бачите на екрані. На них самі Потоцькі, їхні дружини та діти. Експонати в Антоніни привезли польські мистецтвознавці – Тереза Журавська та архітектор Вжеслав Журавський. Це співробітники музею Потоцьких у польському місті Ланснут. До них за консультацією звернулася антонінська селищна голова Наталія Кондратюк, котра виступила ініціатором створення музею на території громади. Його відкриття заплановане на вересень у літній резиденції Потоцьких. Вони мешкали тут від 1898 року до 1920-го. Планується відкриття музею у вересні місяці 2018 року, а буквально за 2 неділі чи до кінця місяця пані Тереза Журавська має приїхати, підвести всі інші матеріали і далі робота вже має закінчитися. Мають бути інсталяції на підставках і підсвітлення, яке Вжеслав Журавський планує ось це зробити. Велика вдячність Марику Потоцькому, це праправнуку графа нашого Потоцького. Він у 2000-х роках сюди теж приїжджав, дивився цю місцину і дійсно за свої кошти ось цю велику колекцію він нам дарує і надіємося на його приїзд у вересні місяці, що ми з ним зустрінемось. Середньовічний турнір «Меджибіський меч» відбудеться наприкінці серпня у рамках 10-го монофестивалю «Верфольф лицарі 21-го століття» у Меджибожі. Про це повідомив організатор середньовічних боїв, капітан команди військово-історичного клубу «Воїн» Володимир Сівак. Буде відбуватися перший турнір «Меджибіський». Полягати він буде в тому, що прийдуть хлопці з усієї України змагатися в спортивних номінаціях «Меч» середньовічного бою. А це тепер є офіційно визнаний вид спорту в Україні. На даний момент є в нас вже більше 20 заявок від різних бійців з різних куточків України. Переможцю вручать меч, котрий викують на території замку. І міститиме він елементи, що були знайдені під час археологічних досліджень у Меджибіській фортеці. Головним призом для найкращого бійця, що визначиться на протязі 25 серпня, буде спеціальний меджибіський меч, що буде викований з нецінних металевих елементів, знайдених під час археологічних розкопок на території Меджибіської фортеці, де він виконаний на протязі фестивалю, який буде 24-25 серпня, на території фортеці та вручений переможцю турніру ввечері 25 серпня. Поки це всі новини, передаю слово своїм колегам-ранківцям Надії та Євгенію, а ми побачимось о 13:30. До зустрічі!